Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 23 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 10 до 20 години на Львівському шосе Хмельницького можливі перебої з водопостачанням у зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, роботи проводитимуть на перехресті вулиць Толстого, Кам'янецької. За словами прес-секретаря, в центральній частині міста знизиться тиск води. Сьогодні з 10 до 17 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням планових робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Космодем'янської, Кам'янецька, Чайкіної, Гуцалюка, Житецького, Громової, Катіонівська, Львівське шосе, провулку Кам'янецький та проїзду Катіонівський. Сьогодні відбудеться звітний концерт, присвячений 60-річчю Хмельницького музичного коледжу імені Заремби. У концерті візьмуть участь оркестр народних інструментів і капела бандуристів. В репертуарі будуть представлені композиції різних періодів, каже завідувач відділом народних інструментів Хмельницького музичного коледжу імені Заремби Микола Босенко. В репертуарі буде звучати українські народні пісні, твори українських композиторів, зарубіжна музика, оркестр буде виконувати, будуть різні композитори всіх епох, сучасні композитори минулих століть, і Бах буде звучати. За словами Миколи Басенка, концерт відбудеться в Хмельницькому університеті управління та права о 18-й. Із 10 до 12 травня в Кам'янці-Подільському відбудеться міні-фестиваль повітряних зміїв. Це буде сімейний міні-фестиваль, де діти будуть проходити різноманітні тематичні майстер-класи із запуску повітряних зміїв. Змагатимуться на швидкість запуску та вправність пілотування, розповідає голова Хмельницького осередку організації «Пласт» Олександр Процун. Захід відбудеться на території нового замку. Більш детальну інформацію можна дізнатися на офіційній сторінці організації «Пласт», розповідає Олександр Процун. Після Великодня фотозону, яку встановили 19 квітня на Майдані Незалежності в Хмельницькому, перемістять в обласну юнацьку бібліотеку, де 24 квітня розгорнуть виставку, повідомила Неля Мельник, методист декоративно-ужиткового мистецтва Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. Нагадаю, на фотозоні пасхальні дерева, прикрашені мальованками, декоративні композиції з писанками і іншими пасхальними яйцями, декорованими різними техніками. Ідея облаштування однієї частини фотозони належить управлінню культури, інша – профтехосвіті. За словами Нелі Мельник, до великодньої композиції долучилися всі 24 заклади профтехосвіти області. Фотозона буде діяти до закінчення пасхальних свят. Тут представлені роботи кращих учнів професійно-технічних навчальних закладів Хмельницької області. І самі заклади виявили бажання підготувати дану експозицію до Великодніх свят з метою презентації своєї діяльності і привітати хмельничан наших з наступаючими пасхальними святами. Роботи, виконання їхніх робіт в різних техніках виконання. Кожен навчальний заклад, на сьогоднішній день їх 24, представив себе роботами. Це по три яєчка від навчального закладу, тобто кожен виконаний в своїй техніці, тобто ви можете ближче підійти і побачити безпосередньо, як вони виглядають, як вони виконувалися, це вже аж дитячі хитрощі, але досить цікаві. Наші керівники гуртків активно з ними працюють, займаються і безпосередньо націлюють на те, що їхні роботи повинні презентуватися на обласних та всеукраїнських конкурсах. Учні Лісоводського професійно-аграрного ліцею підготували для фотозони святковий вінок з верби і берези. Жанна Коцур, заступник директора з виховної роботи Лісоводського професійно-аграрного ліцею, каже, виготовляли усі мальованки, писанки і квіти гуртківці. Великодню роботу спеціально для фотозони в місті Хмельницькому виконував гурток, який називається «Фантазія», Лісоводський аграрний професійний ліцей. Робота передбачала, щоб у своєму естетичному вигляді і ідейному це був такий подарунок місту від лісоводів. Сама основа виконана учнями, які готуються бути зварювальниками. На Хмельниччині очікується поступове підвищення температури повітря до кінця тижня без істотних опадів. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар. З
день 27 квітня випадатиме невеликий дощ. Температура повітря як і в денні, так і в нічні години підвищуватиметься. Максимальні значення становитимуть 26 та 27 квітня. В нічні години це 5-10 градусів тепла, в день 18-23 градуси тепла. Зараз на каналі «Поділля Центр» «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30. До зустрічі!